мовчання вшанували Небесну Сотню, вшанували кожного воїна, кожного сина, батька, який загинув, який, можливо, гине зараз в цю хвилину. Вшанували всіх, хто загинули на літаку, який розбився на території України. І також ми вшановуємо цією хвилинкою мовчання нашу церкву, яка згоріла, але яка буде відбудована, і є віра. Отож, хвилиною мовчання я хочу, щоб ми вшанували всіх, кого немає, після чого запалиться ватра. І я хочу, щоб ви пам'ятали, що сьогоднішня 29-та ватра – це є ватра пам'яті. Пам'яті за всіх, кого вже немає. Сам не знаю, де побіду,
дякую. Ви знаєте, навіть тепер тяжко. Дякую, просимо, сідайте, але пам'ятайте, в своїх серцях всіх, кого вже немає. А зараз ми... Я думаю, знаєте, що буде гарно, якщо ви збережете кожну свічечку, або нехай вона догорить до кінця, якщо вона є у вас в руках. Але пам'ятайте, і завтра, коли ви будете...